Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на Телеграм, ставте лайк та коментуйте відео, а ми починаємо. Фірми дочок російського диктатора Путіна заробили рекордні у воєнний рік суми. Прибуток компанії перевищив 1 мільярд російських рублів. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Можемо пояснити», який проаналізував їх фінансову звітність. Як повідомляється, компанії Воронцової та Тихонової заробили за 22-й понад 1,2 мільярди рублів. До початку повномасштабного вторгнення фірми дочок Путіна не мали такого прибутку. Так найбільше коштів заробила Марія Воронцова, чия фірма «Номеко» у 22-му принесла 855 мільйонів рублів. Компанія спеціалізується на проєктах ядерної медицини. Як повідомляється, коли Воронцова стала одним із 5 співзасновників «Номеко», колись збиткові компанії справи різко пішли вгору. Крім того, минулого року компанія викупила клініки «Согаз Медицина», у яких лікують найманців. ПВК «Вагнер». Ще 7 мільйонів рублів заробила фірма «Номеко Управління». У свою чергу, компанії Тихонової заробили понад 290 мільйонів розрублів. Найбільше доньки Путіна приніс фонд «Національний інтелектуальний розвиток» – 265 мільйонів, що майже вдвічі більше, ніж у мирному 21-му році. Тихонова є гендиректором фонду, який працює при МДУ. Фонд проводить дослідження у галузі нафтовидобутку, геології, біотехнологій та хімії. Серед його партнерів – Роснефть, Газпром та Ростех. З 19-го прибуток НДР виріс у 5 разів. Ще 26 мільйонів рублів принесли Тихоновій дочірній компанії НДР. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.